Українські художниці. Бачити і чути. Серія публічних подкастів. Вітаю! Мене звати Олександра Кущенко. Я дослідниця мистецтва і ведуча подкасту «Українські художниці. Бачити і чути». Цей випуск має назву «Мистецтво та підтримка в часі війни». Його головні героїні – художниці та подруги Олександра Сиса та Марія Пляцко. У вступі йтиметься про мистецьку практику Олександри Сиси та про її досвід після 22-го року. У студії ми поговоримо з Марією Пляцко про те, як війна вплинула на її авторську манеру та художню мову. Олександра Сиса – художниця, за освітою журналістка, чинна військовослужбовиця. Для цього епізоду Олександра записала аудіо 30 грудня 25-го року, відповідаючи на мої питання про свій творчий шлях і мистецьку практику. Який був мистецький шлях до 2022 року? Чесно кажучи, дуже важко про це казати. Я зараз на Покровському напрямку. Не прямо на Покровському, трохи там лівіше від Покровська. І приймала участь в контрнаступі на Запоріжжі і в Сумській області повоювали. Тут на Донбасі вже друга ротація у нас. Дуже важко балакати про щось, що було до 22-го року. Все наче стирається з пам'яті. Або, можливо, мозок починає блокувати все це для того, щоб вирішувати нагальні питання, які тут і є, і зараз. А їх дуже багато, і дуже багато втрат, і дуже багато роботи. І ти просто намагаєшся балансувати між службою і знаходженням себе в адекватному стані. Повна анігіляція, І на вигляд, і на відчуття повна анігіляція тут. До війни Олександра шукала свій шлях між журналістикою і мистецтвом. Її освіта і перші професійні спроби формувалися поза академічною художньою системою. Я ходила в музикальну школу, в музичну, а в художню – ні. І потім закінчила журналістику в політехніці Сумській, в місті Суми. А потім вже магістратуру журналістики у Львові, у Львівському національному університеті Франка. В академії друкарства я не навчалась. Мене туди кликали пару разів показувати студентам ефорт, як робити. І ти знаєш, як ми з Марією тісно співпрацювали. Буду мати надію, що колись будемо знову співпрацювати. Тому з Академією друкарства багато чого пов'язано. Та сама літографська майстерня і наша спільна виставка «Форма», яка теж тісно пов'язана з Академією друкарства. Але художньої освіти я не маю. Я працювала журналісткою трохи, але щось воно було не зовсім моє. У мене був таке дуже сильне бажання військовою журналістикою займатися, але це було дуже важко. В 2014 році там іще, як почалась агресія Росії проти України, то було дуже важко попасти кудись в гарячі точки, бо це ти мав сам собі все забезпечити. Львівські видання не дуже на це йшли. Якось не вийшло. І я почала займатися тим, чим завжди дуже хотіла. Потроху графікою займатися. Це спочатку лінорити були, потім вже форти. І якось так понеслось, можна сказати. Марія Пляцко – художниця і близька подруга Олександри. Їхня спільна історія починається випадково і згодом переходить у тривалу творчу співпрацю. З Олександрою ми познайомилися у 2012 році. Під час подій Євро-2012 в такому вихорі подій з купою людей на вулицях. Я гуляла з одною групою людей, а Олександра на той час була журналісткою. Я в той час фотографувала щось, і вона до мене підійшла і сказала: «О, ти фотографуєш, давай якось сконтактуємо. Я роблю репортаж, ти мені потім надішлеш ці фотографії». Ми обмінялися контактами. І, здається, ніхто нікому нічого ніколи не надіслав, ні жодного повідомлення. І наступного разу ми зустрілися в 2016 році в одному з невеличких містечок в Німеччині на з'їзді екслібрису і малої графіки. Є така спільнота Deutsche Exlibris Gesellschaft, це такий з'їзд щорічний, доїжджаються графіки і колекціонери. І в кафе
як українська делегація, я дивлюсь, ми дивимося на одного і починаємо щось підозрювати. І я згадую події 4-річної давності і кажу, можливо, це ми бачилися в 2012 році, ти була журналісткою, я просто фотографувала щось. І ми зійшлися на тому, що так, це було таким чином. І так зав'язалася наша дружба на багатьох цікавих, веселих історіях, спільному початку творчості. Нашу виставку з Марією. У нас було дуже багато планів. В 22-му році ми планували поїхати весною в Дніпро, в Запоріжжя, в музеї, присвячені річці Дніпро, Дніпровим порогам і так далі. Хотіли працювати далі з формою, з водою. Але, бачиш, у світа були інші плани на це. Я ще в 21-му році, здається, в 21-му була на резиденції в Рівному, присвяченій воді. І там писала, що хочу побачити Дніпрові пороги колись за своє життя. Ну, на Запоріжжі їх побачила. Заплановані мистецькі подорожі і проекти обірвалися з початком повномасштабної війни. Досвід, про який раніше йшлося як про художній інтерес, набуває іншого виміру. Ну, я дуже багато працювала з темою самотності і взагалі філософії. В мене серія «Сади» була колись у Фортів, присвячена якраз цим роздумам різним про знаходження себе в просторі, в соціумі, співжиття і взагалі існування. Де і наша форма з Марією теж певною мірою урбаністична, але теж пошук себе в просторі і пошук форми цього існування в просторі. Для мене взагалі графіка, можливо, була така сублімація якихось своїх переживань і невдач. Те, що я не змогла там стати військовим журналістом чи ще щось. Але, ну і це знайшло вихід в мистецтві. Такий пошук себе і пошук рівноваги з самою собою. Зараз я теж намагаюсь щось то з дерева повирізати, то ще щось з якихось підручних матеріалів щось створити, але насправді на війні важко творити. Дуже пишаюся людьми, які можуть, у яких є час на це і енергія. Бо насправді дуже часто в мене вистачає енергії тільки на те, щоб поспати, і те з перемінним успіхом. Насправді зараз, безперервно знаходячись в зоні бойових дій з 22-го року, в мене вже трохи відчай. В мене таке враження, що наче все минуле життя до 22-го це був якийсь сон. І я не уявляю, як я повертаюся назад до мистецтва, до графіки. Але, тим не менш, є і дуже багато вражаючих речей, які надихають щось робити. Дуже сподіваюся, що колись зможу ще це втілити в життя. Дуже важко, насправді, щось артикулювати. Я вже просто настільки здичавіла, можливо, і про це ні з ким не балакала вже 100 років. Для мене це вже як зовсім інший світ. Ну і ти знаєш, втрата Мирослави Копчі на мене теж вплинула дуже. І в мене також втрати за останній період були і в підрозділі моєму. Ну і якось було дуже важко зібратися і щось розказати, але от не можу згадати першу виставку геть зовсім. Тривале перебування на фронті і особисті втрати ускладнюють можливість повернення до мистецтва. У цій ситуації важливою стає підтримка ззовні. Щоб підтримати подругу, Марія Пляцько організовувала збори та графічні воркшопи, виставки продажі робіт, щоб закрити потреби підрозділу, в якому служить Олександра. В моєму варіанті я на певний час, і сподіваюся, це буде продовжуватись, знайшла ідеальний варіант, як і самі долучитись, і згрупувати спільноту. У нас формувалась довкола графічної майстерні на майстер-класах зі станкової графіки. І художники добровільно з свого тиража, який вони робили на майстер-класі, одну роботу давали на благодійну потребу. І на першому майстер-класі благодійна потреба була якраз на збір для бригади Олександри. Пізніше, коли ця потреба була закрита, наступні майстер-класи ми спрямовували
на дрони і пізніше співпрацювала з фондом «Вдячні» двічі. Я мушу погодити, збори об'єднують людей. І через те, що художники знаходять формат, в якому вони можуть допомогти, в якому вони можуть долучитися. І це їх спонукає йти далі, насправді. Тобто багато робіт, які в нас зроблені в майстерні, вони беруть далі участь в якихось аукціонах, зборах. Штампова графіка до цього класно надається, що ти можеш собі надрукувати певну кількість робіт і вже оперувати ними. І так трішки сміливіше, ніж одним живописом, який іноді не хочеться віддавати, розлучатись з ним, як з дітищем своїм. Так. Українські художниці. Бачити і чути. Серія публічних подкастів. Отже, ми продовжуємо розмову про мистецтво і підтримку в часі війни. І я, коли слухала аудіо, яке Олександра записала, то трошки соромно в цьому зізнаватися, але мені довелося погуглити слово «анігіляція», хоча я багато вчуся і багато умнічаю. В цьому місці у мене був пробіл. Ти знаєш, що це таке? Олександра давно оперує цим словом, насправді. Залежно в якому контексті. Анігіляція – це коли дві частини, по суті, самознищуються і створюють щось нове. Анігілювання можна трактувати по-різному. Звісно, в межах цього поняття. Можна анігілюватись самому, людина з якимось явищем, просто повністю розчиняється і стає абсолютно чимось новим. Для мене це важливо було проговорити, тому що це трошки допомагає розкрити постать Олександри як інтелектуалки, і не тільки художниці і військовослужбовиці. І хотілося б також поговорити і про твою мистецьку практику. Зараз в галереї «Шум» триває виставка, на якій представлена твоя робота, яка називається «Жага до життя». Розкажи, який тут сюжет. Якщо можна, я спершу скажу, що роботи для виставки аплікацій мали бути дещо інші, але на мене дуже сильно повпливало і дуже сильно по мені вдарила втрата Мирослави Копчі. І нічого ні малювати, ні ліпити не хотілося, але повертаючись до того, що творча діяльність, вона для мене несе в дечому терапевтичний характер. Я подумала, що все ж таки потрібно цю біль якось трансформувати для себе. І сюжет, яким я оперувала, це повна темнота, з якої потрібно якось вийти, з якої треба проростити щось нове. Такий сенс я заклала. Тобто потрібно все рівно в собі тримати цю жагу до життя, незважаючи ні на що, незважаючи на будь-які контрасти і абсолютно різкі, які відбуваються в житті. Марія, ти була викладачкою Мирослави Копчі. Так. Вчила її від першого курсу до випуску. Я вчила від 1 до 4. Вже на магістратурі я не викладала, але так, з 1 до 3 в нас була ілюстрація. І на 4 курсі я була керівницею дипломної роботи Мирослави. Потім це було таке суміжне керівництво, бо я була на Гавдополонії, тож я делегувала це керівництво. Але мушу сказати, ми були не тільки студенткою, викладачкою, ми були хорошими друзями. Майже зразу. Так, це такий досвід. Дуже, дуже цікавий співіснування, який не зі всіма студентами і викладачами трапляється, але, мабуть, через невелику різницю у віці, через характер Мирослави, яка вона була відкрита, ми зразу дуже зблизились. Ти ще розповідала про те, як спостерігала, як вона доросліше, як художниця розвивається. Так. Вона одразу прийшла дуже самодостатньою в творчому плані, але ще дуже з таким відкритим запитом на спілкування, як перша така вища освіта, це група людей, це потрібно виробити якийсь імунітет, але це дуже швидко змінювалось. Вона росла такими семимильними
кроками просто йшла по своїй творчості. Я іноді, коли ми бачились, вона приїжджала, показувала, що вона робить. Вона пізніше переїхала в Київ. Я просто навіть не встигала вхопити цю лінію, як вона від якогось одного формату переходить в інший, в живопис, шовкографію. Потім вона дуже стало перебувала в Києві, вона займалася шовкотрафаретом в студії «Мірно». І іноді мені здавалося, що вона рухається і доросліше значно швидше, ніж я, оскільки і це нормально. І мені було приємно дивитись через викладацький досвід. Я дивилася на як ніби на свою якусь або молодшу сестру, або навіть як на вихованицю. Тому я дуже тішилася її здобутками. І я думаю, що в неї були дуже великі перспективи розвиватись. Я мушу сказати, що це тема, над якою я багато думала. Коли ти втрачаєш якусь старшу людину в сім'ї, буває таке, так? Іноді відпустити легше, тому що людина прожила довге життя, мала дуже багато досвіду. А коли ти втрачаєш людину молоду, ти не можеш перестати думати про те, що могло би стати, що її чекало, які здобутки вона могла б зробити, скільки робіт вона могла б створити, яких людей довкола себе об'єднати. І оця журба за неіснуючим втраченим – це, мабуть, така велика частина нашого взагалі буття. І це те, що мене не покидає в моїх спогадах. І це те, до чого я навертаюся, якась візуалізація неіснуючого майбутнього. Але майбутнє відбудеться. Да? І це була велика втрата 25-го року. В твоєму житті була і велика подія, і велике нове життя. Ти стала мамою. Так, 13 вересня я стала матір'ю, що дуже, дуже змінило моє розуміння мого існування, взаємозалежності між матір'ю і дитиною. Те, що я в підлітковому віці нівелювала, коли мені хтось сказав, буде в тебе дитина, зрозумієш. І я така, не кажіть. Що я зрозумію? Я зрозуміла все. Я зрозуміла все і відчула емоції, які я ніколи не відчувала. Складно про це казати, бо це дуже перетинається з втратою Мирослави насправді, тому що я, бачачи, як кожен день дитина змінюється, я починаю розуміти, що це буття кожної людини. Вона колись була такою маленькою, і кожен день змінювалась, кожен день дивувалась чомусь новому. Це все накладалося в коктейль такого божевілля в мене. Але це був і варіант так само для мене прожити цю втрату. Тобто насолода тим, що в мене є дитина, і тим, що вона пізнає світ. Це дивування тим, що він дивується, тримає мене в тонусі до сьогодні, насправді. Ти вже відчуваєш цю потребу рефлексувати цей досвід в своїй мистецькій практиці? Так. Інше питання, що на це майже немає часу, тому що цей час розподіляється саме на дитя, але так, це дуже великий досвід і фізичного самопізнання. Той аспект, який я ніколи не розглядала в творчості своєї з 22-го року. Можливо, раніше тілесність була моїм таким зацікавленням, але таке якесь віддалене споглядання. А тепер на мене звалилась просто ціла купа самопізнання своєї тілесності, себе в просторі, взаємозалежності з іншими людьми маленькими. Це породжує дуже багато нових емоцій, відчуттів, образів. Тому так, це на мене дуже впливає. Хочеться ще більше поговорити про твій викладацький досвід. Ти
Займаєшся адмініструванням і організацією роботи в майстерні. Ну, зараз у відпустці, перерва. Да, хоча така теж відкрите питання, чи можна декретну відпустку називати відпусткою. Там ніхто дуже сильно не відпочиває. Це така перерва від роботи. І оця робота зі студентами, студентками, потім ти також в майстерні організовувала ці воркшопи, які також мали і мету зборів, мету благодійну. Наскільки для тебе важлива ця робота, це формування спільноти навколо тебе? Чи не буває таких роздумів про те, що вистачає часу на себе? Щодо викладацького досвіду, він почався з 16-го року, як тільки я перескочила з своєї магістратури, зразу заскочила в цю графічну майстерню. І співдія зі студентами – це, звісно, щось було новеньке для мене. Але одразу захотілося зробити те, чого в мене не було, наприклад. Це комфортні умови, в які хочеться постійно повертатися. Це якийсь такий лімб безпечного середовища, де ти можеш самовиразитись, створити якусь роботу. І в випадку студентства роботу, котра не буде залежати від оцінки, від думки інших викладачів, від завдання навіть. Тобто в тебе є простір, в якому ти можеш щось створити. Так, я керую майстернею літографії, тому камені це літографські камені. Це основна моя медіа, яким я ділюся зі студентами. Але так само в нас є там момент скетчбук-оглядів, ескізників. Тож це такий варіант створення безпечного середовища, в яке дуже хочеться затягнути не тільки студентів. Це середовище хочеться більше трошечки привідкрити і для художників, і для людей, котрі цікавляться технікою. І це була одна із цілей майстер-класів. Так, збори. Щодо зборів, учасники робили внески за майстер-класи. І перші майстер-класи, взагалі, половину цих внесків я теж перенаправляла на потреби підрозділу Олександри. Тож це, як вже було сказано, ідеальний варіант. Ідеальний варіант зборів, нікого нічого не треба просити, ніякі там робити аукціони, що це окремий час. Це професійна діяльність, котра має супутній таку ціль. А майстерня, так, вона стала відкритою для художників, відкритою для зацікавлених людей, котрі, можливо, професійно не займаються мистецтвом, але як хобі або просто як зацікавлення проводять таку діяльність. І ці майстер-класи показали, що час, розголос, він розширює цей радіус людей, і цей радіус дуже швидко стає діаметром взагалі. І на останні майстер-класи, котрі ми проводили взимку, такі великі, якраз рік тому, приїжджали люди із Києва, з Дніпра. Це було дуже круто. Я, наскільки розумію, це така унікальна пропозиція повчитися робити літографію. Тобто саме для цього треба їхати до тебе у Львів на майстер-клас. Ну, якщо говорити про формат такого потоку, який відбувається, тобто багато людей, 2 ментори, я і мій колега Богдан Локатир, ми займалися цими групами художників і зацікавлених непрофесійних художників, я навіть не знаю, як так назвати краще, щоб всі були добре згадані. Я думаю, що це поки що такий оригінальний варіант. Ти була на стипендіях за кордоном? Так. Теж вивчала там літографію, досліджувала і якісь впроваджувала в своїй майстерні, напевно, речі, які побачила в Польщі. Так, я була на стипендії в університеті художньому імені Магдалени Абаканович в Познані. І на той час керівником літографської майстерні був Стефан Фіцнер. Він зараз вже не керує майстернею, але на той час керував, і в нього дуже великий досвід роботи в літографії. І в такому форматі не як тиражованої графіки, а як формат варіативного роботи з матеріалом, роботи з якимись такими графічними ітераціями, експериментами. Тобто одна робота
котра намальована на камені, вона може видозмінюватись в процесі друку і жити своє життя. Цікаво. І з цієї майстерні я почерпнула дуже багато свободи, яку я потім намагалася і намагаюся, і впроваджую в нашій майстерні графіки. Тут на Личаківській 3, недалеко, до речі. І з одного боку свобода, а з іншого боку дисципліни, яка полягає в тому, що кожен несе відповідальність за свій камінь, за своє робоче місце, за матеріали, намагаючись цей процес зробити якомога професійнішим. Знову ж таки, не в поліграфічному плані, а в художньому плані. Коли ти ведеш свою роботу від початку до кінця і даєш можливість потім іншим художникам також попрацювати з цим каменем. Камені не чіпати. Так. Я так розумію, що є майстерня, в майстерні є камені, вони не доступні всім, не в усіх майстернях вони є. Це якась така унікальна пропозиція. Люди зацікавлені, можуть прийти на воркшоп, формується спільнота, якісь спільні інтереси. Але разом з тим в інтро, розповідаючи про своє знайомство з Олександрою, ти згадуєш, що ви бачилися в Німеччині, так? І це теж графічна спільнота. Для мене це якесь дивовижне відкриття, що графіка як медіум формує спільноти. Так. Я можу сказати такий фразу смішну, що вперше слово «колекціонер», яким зараз дуже багато хто оперує, я почула саме на з'їздах графіків в Німеччині. Deutsche Exlibris-Gesellschaft. Колекціонери екслібриса і малої графіки. Це люди, які цільово колекціонують певні теми. Вільна графіка їх менше цікавить. Хтось колекціонує екслібрис коти, собаки, поїзди, еротика. Дуже цікава, міфологія. Дуже багато таких цікавих тем, які ти щодня бачиш, і такі коти, собаки. В когось просто 3 валізи. Ти вгортаєш все коти. Гортаєш в когось поїзди. Ще добре коти. Так ці колекціонери прям приїжджають на з'їзд зі своєю колекцією, щоб показати один одному. Так, вони приїжджають з такими кравчучками, на яких ящики, а в ящиках папки. І в папках це все посортовано, там наклади цих екслібрісів. Вони сідають і за столами такими, столи для колекціонерів. І за цими столами вони роблять екшчендж постійно. І, наприклад, якщо ми як художники приїжджаємо, ми ж надіємося, що нас якісь замовлення зроблять або куплять якусь вільну графіку нашу, мати потім гроші собі, півко, кудись там піти. А хтось підходить і просто нам показує нашу роботу, яку не в нас купив, а в когось виміняв. I exchange your work. І ти такий, дякую, класно. І сидиш. Звісно, це дуже велике, класне поле для того, щоб спілкуватися. Взагалі, з 22-го року це стало класною платформою для внесення українського контексту в обговорення геополітичних чиїхось роздумів. Це було дуже хорошим інструментом. Ви листувалися? Листувалися, спілкувалися з старшим поколінням європейців, які нам, наприклад, казали дуже багато цікавих речей. Просто віддайте. Ми такі, що? Перепрошую. Там дуже-дуже багато в нас було цікавих обговорень. І в дискусії ми могли пояснити, що відбувається. Тому що старше покоління європейців отримує інформацію з джерел масової інформації, які дають якісь своє трактування, можливо. Але якщо повертатись до спільноти, то вона насправді, перш за все, ця спільнота подарувала мені Олександру. Як чудову подругу. Добре, я жартую, що спільнота прям подарувала, але цей варіант ще одного знайомства, він став він з'явився в дуже хороших умовах, дуже сприятливих умовах, дещо кризових, коли ти опиняєшся в якомусь маленькому німецькому містечку, і єдине, що нам треба робити, це гуляти, спілкуватися, обмінюватися роботами, враженнями про інших людей, і художників, і екслібрисів. Тож це дуже хороша була основа для нашого знайомства. Це так я бачу. Але пізніше це все дуже поглибилось.
і вийшло на зовсім інший рівень. А спільнота така, як була, така і лишилась. Вона повільно змінюється. Частина спільноти старшає, відходить від справ колекціонування, хтось з'являється новий. І як платформа для молодих графіків, це дуже класна платформа для пізнання того, що така галузь існує, куди можуть потрапити твої роботи, як люди сприймають графіку. На таких з'їздах можна побачити дуже багато класних оригіналів графічних робіт. Так, ми не говоримо, мабуть, про український таку частину графіки, як ми її знаємо, але можна побачити і графіку чеську, наприклад. Це для мене було таким відкриттям. І я не знаю, на цьому з'їзді було більше 5 разів, мабуть. Щорічно він відбувається. Але ця спільнота існує, і вона не одна. Ти підтримуєш з кимось зв'язок з цієї спільноти? Я маю на увазі якась підтримка в часі війни та окрім цієї просвітницької роботи, пояснення, за що ми боремося, чому ми не віддаємо частини території України. Так, я мушу назвати одне ім'я. Це наш дуже близький друг Уц Бенкель. Він зараз є, здається, віце-президентом цієї асоціації. На той час він займався поліграфічною складовою, рекламною складовою цього з'їзду. І на початку повномасштабки саме він вів дуже велику комунікацію з нами. Він організував членів спільноти Екслібрису для зборів. І він нам з Олександрою висилав кошти, які ми пізніше перерозподіляли на перші потреби. Коли нічого не було, ми закуповували і рукавиці, шоломи, фліски, все, що можна було, взуття. Так само я допомагала декотрим людям, котрі втікали з тепер тимчасово окупованих територій. Він нам дав можливість допомогти ще комусь, власне, своєю допомогою. І через те, що люди донатили, ми продавали роботи. Це ж не просто там були донати, нам просто прислали гроші. Ми продавали роботи, але люди активно їх купували. Відповідно, у нас була можливість допомогти ще комусь. І в цій взаємодії, коли люди купують роботу, вони можуть написати: я купив твою роботу, розкажи, будь ласка, як у тебе справи, що відбувається. І це була можливість розповісти, що відбувається з власної точки зору, показати якісь джерела інформації додаткові, аби люди мали ширше розуміння, що таке повномасштабне вторгнення, і як ми це сприймаємо, і чому, і як ми не будемо і не хочемо нічого віддавати. І зараз така комунікація відбувається, але вона вже трішки про інакше, вона вже не про такі глобальні контексти, вона про точкові контексти, вона про те, кого ми втрачаємо, кого ми втратили і кого ми боїмось втратити. Я думаю, що ця комунікація мусить далі продовжуватись і не бути якоюсь безрезультатною. Якщо ми повернемося до теми твоєї мистецької практики, то, власне, оцей досвід спілкування і перебування в спільноті колекціонерів-екслібрисів, то це твої роботи в техніці офорт. А починали ми говорити про роботу «Жага до життя», яка виконана в техніці аплікації. Чи правильно я припускаю, що стався переломний момент у 22-му році, коли ти почала менше працювати з афортом або майже взагалі не працювати з такою технікою, яка вимагає більшої, мені здається, дотошності і якоїсь врівноваженості, і, можливо, я помиляюсь. Я ж теоретизую, я не практикую. А аплікація дає можливість якось швидше проявити емоції. Так, і мушу ще зазначити, що офорт, як техніка, він передбачає перебування в майстерні. Тобто це ще такий нюанс. Аплікацію можна зробити будь-де, майже будь-що. Але так, є контекстний або візуальний такий перехід з однієї техніки в іншу. В дечому офортна манера, можливо, навіть деякі сюжети, сформовані спілкуванням і спогляданням графічних робіт, які я бачила в цій графічній спільноті.
Так, вони на вільні теми, власні теми, але все ж таки деталізація, багатофігурні композиції це те, що чекає побачити глядач графічної спільноти. Так? А аплікація як підхід абстрактний, для декого, можливо, техніка дитячої творчості, вона відкриває зовсім інакші виміри розуміння, як ти думаєш, що ти думаєш, і як ти трактуєш власні відчуття. Після 22-го року в мене різко відпало бажання взагалі займатися офортом на той період. Вникла потреба цього скрупульозного роз'яснення якоїсь теми, а більше з'явилась потреба відчуття. Манера, яка може оперувати якимись більшими, простішими формами, але передавати той самий зміст. Навіть без людських образів або дуже спрощеними образами. І це техніка, котру я могла робити вдома, не виходячи в майстерню, тому що в лютому, в березні, зараз я на це оглядаюсь, звісно, все зовсім інакше, ніж ми уявляли, але в лютому, в березні я не знала, чи зможу я ходити в майстерню у Львові, чи буду я викладати, чи буду я взагалі жити на вулиці, яка називається так. Тобто це, дивлячись в недалеке майбутнє, я не бачила взагалі нічого, тільки плями. І ці плями стали аплікаціями моїми. Так з'явилась перша серія, називалась «Вибухи». Я їх вдома зліпила, просто сиділа, різала, ліпила і відкрила для себе, що я можу це робити. І це продовжується по сьогоднішній день. Це було інтуїтивне таке? Треба щось робити? Так. Треба щось робити, я не можу нічого робити, але треба щось робити. Я дивилася, як рефлексують інші художники, дехто одразу почав робити роботи, постери, публікації, емоційні роботи. А я сижу і просто заклякала. Але треба щось зробити. І я так почала вирізати потрошки, і мене ця аплікація трішки розрухала. І воно ставало все більше, більше, її ставало більше, більше. І цей ритм, він навіть до сьогодні так собі тримається. Вона постійно видозмінюється, іноді плавніша, іноді гостріша. Але це такий метод самофіксації. В тебе за цей час вже розвинувся цей метод, як ти працюєш з папером. Розкажи. Так. Ох, метод, так. Мій метод чомусь не змінюється до сьогодні. Він тільки розвивається, він нашаровується. Але метод роботи з відчуттям, він такий, як є. І він в мене поділяється на кілька етапів. Працюючи з відчуттям, важко зрозуміти, з чого це відчуття сконструйоване. І замість того, аби його деконструювати і шукати якісь сенси в ньому, найлегше йому дати назву тому відчуттю, і відповідно вже до назви сформувати образ, а відповідно до образу сформувати плями, а відповідно до плям знайти кольори, якщо вони взагалі потрібні. Тому що можна зробити все чорно-біле. І образ, який я завжди показово розказую, це світло в темряві. Завжди говорю одне і те саме. Світло в темряві. Це вже назва. Назва для відчуття, яке передбачає, можливо, якусь внутрішню боротьбу, можливо, тривожність. І це відчуття потрібно якось перейти, трансформувати і дати йому назву. Я завжди йому даю назву «Світло в темряві» і візуалізую його як якусь маленьку світлу пляму, яка розпихає велику темну. Вона може бути гостра, може бути м'якша. Відповідно, вже до того, як я собі візуалізую цю пляму, я шукаю кольори, які будуть мені сприяти тому, аби відтворити цю тезу, якою я назвала відчуття. І таким чином народжується робота. Але зараз я вже трішечки додала додаткового аспекту роботи з аплікацією. Це ескізування. Але ескізування не олівцеве, а знову ж таки ескізування аплікацією. Тому що декотрі
відчуття, вони мають такі чіткі для мене образи. І іноді якісь деталі окремі я для себе фіксую, це стає таким ескізом, який я можу не розтиражувати, але цих фігур я можу зробити кілька, сформувавши з них вже композицію. Але першочергово ця фігура є зафіксована як відчуття. Дуже цікаво. У вас є унікальна можливість долучитися до розмови і поставити питання Марії або поділитися своїми враженнями, своїми відчуттями, рефлексіями, що вам відгукується в цій розмові. Тим, хто буде слухати цей подкаст і дивитися онлайн, то будемо дуже раді і вдячні за коментарі і поширення матеріалу. У мене таке питання про аплікацію. Дуже мені відгукується ця абстрактна аплікація. Я теж я не професійна художниця, але я щось дудлю, малюю інколи, і мені близька ідея безпредметного якогось зображення, абстрактного. Але мені бракує в цій практиці розділяти це з кимось, тому що, як ви кажете, щодо колекціонерів Ексклібрісу, там є запит на предметність, і на якісь образи. Так, мені здається, загалом дуже складно знайти людей, які розуміють цінність в тому, що ти робиш щось безпредметне, без образів, і те, що дуже складно інтерпретувати і проасоціювати. Чи відчуваєте ви самотність в цьому методі? І особливо, чи це аплікація, що дуже багато людей це з дитячою творчістю асоціюють не з чимось серйозним. І якщо відчуваєте ви таку самотність, то як справляєтесь, як знаходите сили і натхнення продовжувати працювати в цьому методі? Чи у вас є якась, знову ж таки, спільнота, яка підсилює вас в цьому? Дякую за питання. Самотність я відчувала до певного моменту. Через те, що роботи вони були не для того, аби їх розповсюджувати на виставки або там розпродавати. Це, перш за все, був такий для мене досвід, можливо, і терапевтичний, і досвід самовираження. Але коли вже робіт назбиралося, і я почала їх подавати на виставки, в мене було чітке відчуття, що я сама, і я навіть задумувалася іноді, чи все я правильно роблю. Таке трапляється іноді з художником, що я роблю взагалі. Зліпила щось. Там хтось дивиться, і я завжди думаю, що ці люди думають собі. Можливо, це вони думають, що це дитина зліпила, або ні. Але ні, не думаю про це. Така стандартна взагалі художня практика самокопання. Але сталася така річ, що я для себе почала глибше розкривати ще художників, котрі працювали в цій техніці або працюють в цій техніці. А саме, якщо починати з українських художників, це Карло Звіринський, мій натхненник взагалі. Так само Лобода, Олена Турянська, а з закордонних, звісно, мабуть, Матіс. І коли я зрозуміла, що я не одна, що були, є і будуть, я зрозуміла, що я все правильно роблю. І потрібно аплікацію виводити трішки на інший рівень. І зараз якраз виставка «Композиція як позиція» в галереї «Шум». Там представлені саме аплікації. І це така ода аплікаційним роботам. І якщо ви працюєте в аплікації, то це теж класна можливість подивитись, що ви не одна. You're not lonely. Є ще. Марія, питання щодо материнства. Як це вплинуло на художню практику? Чи був час це відрефлексувати? Чи є вже задуми на майбутні проекти, якщо знайдеться час відповідно? Так, якщо говорити про материнство і те, що вже було сказано, часу мало, але цей статус, цей стан, він дає можливість нового тайм-менеджменту і розуміння того, що час – це такий пластилінова така штука. І він, якщо холодний, то нічого не вийде, а якщо його там добре розімняти, ти вже можеш ним оперувати. Відповідно,
Я роблю ескізи зараз свої аплікаційні, але якщо говорити про контексти, про які я би хотіла для себе розкрити, вони дуже тілесні. Візуально це дуже нагадує біблійські сюжети, чесно. Ці Марії з цими витягнутим одною груддю – це класікс просто. Але на рівні відчуттів таке враження, ніби тебе все з тіла стікається і переходить твоїй дитині. Воно таке якийсь вулкан емоцій просто, який, я не знаю, коли він стихне трішки, але поки що я ще на цьому рівні. А щодо майбутніх практик, я дуже хочу, щоб повернулася Олександра і щоб ми продовжили наші проекти. І я знаю, що кожен із нас, проживши свою анігіляцію, ми як дві частинки зможемо створити якісь нові контексти і нові об'єкти, і нові роботи. Я чекаю на цю анігіляцію. У мене на запитання швидше кілька слів про досвід майстерень, бо я була на найпершій, яка була тоді літографія взимку. Там у нас було ще дуже мало. І я була теж на офортах і на аплікаціях, на всьому, де Марія, я ходила. І я хотіла сказати, що це неймовірний досвід, бо мені здається, що Марічці якраз вдалося створити цю спільноту. Нехай це, я не знаю, чи далі люди між собою спілкуються швидше за все, тому що я не з мистецького кола, але на той час, поки проходили майстерні наші, літографії чи офорту, у нас було дуже-дуже сильне відчуття чогось спільного і чогось класного. І Марічка не розповіла, але ми також робили виставки спільні вже з випускниками. І на цих виставках зазвичай найбільше купувалося робіт наших. Це дуже класний досвід. І так, як Марічка згадувала, кілька робіт. Хто скільки хотів з учнів, ми просто все віддавали на збір з продажів. І це теж неймовірне відчуття єднання, коли тобі здається, що ти нічого не можеш. І я пам'ятаю, в рамках того, що ми можемо зробити в часи складні війни. І я пам'ятаю, як я брала одного разу відпустку спеціально, щоб піти на майстерню. І я приходила туди тільки, власне, по цей спокій і це відчуття, власне, свободи. Бо я уявляла, я йду в академію друкарства, я йду на уроки, умовні там, але все виявилося абсолютно іншим. З повним полегшенням я поверталась звідти, тому я неймовірно вдячна всьому. І закликаю всіх, я сподіваюся, що ці наші майстерні будуть продовжуватись, я закликаю всіх приїжджати з всієї України. Дякую. Дякую. Спасибі, Настя. Так, мабуть, варто зазначити, як сказала Анастасія, після наших майстер-класів, відповідно, у нас були виставки, вони проходили в товаристві на Пекарській, і перед останньою едицією у нас ще виставка була в Республіці Саду, окремо офорт ми розділили. Це були дуже класні відкриття виставок, на котрих одразу купувались роботи. Тому я вже вкотре повторюсь, це було просто ідеально для всього. Для спільноти, для допомоги в зборах. І взагалі як такий варіант саморозкриття для людей і відчуття долучення до чогось більшенького, такого трішки. Мабуть, неможливо просто все вмістити в одну розмову. Але і комунікація, і графіка дозволяє обмінюватися роботами. Не тільки люди поїздами і котами обмінюються, але й роботами, зробленими на майстер-класах. Це дуже класно. Таким чином знайомитись з кимось. Тобто можна прийти на майстер-клас і вийти звідти з колекцією? Так. Це правда? Ага, варто. Ми їх відновимо обов'язково. Тому що станкова графіка – це велика відповідальність і велика любов. Ми їх відновимо, трішечки треба набратися сил і нових якихось ідей, тому що не хотілося б робити це монотонно,
Завжди треба розвиватися, завжди треба видозмінюватись. Не говориться про якісь там супер-мега-атракції, але говориться, можливо, про якісь теми, нові цілі, залучення більше людей. Я думаю, це все вдасться. На завершення, так, хотілося б ще запитати тебе про якісь прості практики твого повсякдення, які підтримують тебе в цей час. Може, вони творчі, а може, вони дуже прості, не знаю. Дивитися в вікно і пити каву за Ні, 5-6. Чесно можна відповідати на це. Так? Ну, в нас є жарт з декотрими людьми, що танці Брітні Спірс, вони не такі вже й божевільні, якщо чесно. Це один із варіантів вивільнення емоцій. Треба послухати. Включаєш музику і танцюєш? Так, Я теж так роблю. звісно. А хто ще так робить? О, клас. Без ножів, звісно. Хоча так, малювати, творити, створювати якісь ідеї, концепції це дуже важливо. Занотовувати важливо, але потрібно цю напругу якось скидати, і денс це те, що допомагає. Під час танцю я забуваю багато всього, що мене турбує, і це такий варіант так трошечки оновити своє бачення, освіжити. Але так, я часто собі нагадую Брітні. Звісно. When I taste of your lips, I'm on a ride. А я Леді Гагу включаю. Дякую тобі за щирість, дякую за розмову. Всім дякую за увагу і за приділений нам час. Слідкуйте за оновленнями на сторінках Дому звуку. Буде повний випуск подкасту зібраний. Можна буде ним поділитися, похвалитися, що ви тут були, і запросити до прослуховування своїх друзів. Дякую. Дякую. Дякую, Олександра. Ми присвячуємо цей епізод пам'яті Мирослави Копче, художниці, дизайнерки та доброволиці підрозділу аеророзвідки «Баракуда» з позивним «Акіра». Мирослава народилася в Бережанах. Вищу мистецьку освіту здобула у Львові в Академії друкарства. У своїй художній практиці працювала з графікою, офортом, монотипією, тушшю, досліджуючи теми жіночої тілесності, пам'яті та образу. Вона брала участь у виставках в Україні та за кордоном, а в 2021 році провела першу персональну виставку в рідному місті. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Мирослава добровільно долучилася до Сил оборони України. Паралельно продовжувала творчі співпраці, зокрема розробляла візуальне представлення виробництва тюнінгу для зброї «Крук», а також була дизайнеркою Frontline Team. У вересні 25-го року провела перформанс в Києві на підтримку батальйону «Вовки да Вінчі». 25 листопада 2025 року Мирослава Копча загинула під час виконання бойового завдання, захищаючи небо України. Глибока вдячність усім захисникам і захисницям України, завдяки яким маємо можливість жити, працювати і продовжувати творити. Українські художниці. Бачити і чути. Серія публічних подкастів.